На календарі 2 липня, четвер. Сонце зійшло о 5 годині 1 хвилині, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 48 хвилин. Місяць у Козерозі йде 17-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Варлам, Марія, Мефодій. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, сонце на зиму, а літо на спеку. Липень – не тільки полудень літа, але й року. За спостереженнями, коли бджоли сидять на стінках вуликів, буде сильна спека. А зараз якою буде погода 2 липня? За даними синоптиків в Миколаєві та області, весь день буде хмарним, без опадів. Вітер північно-західний – 24 метри за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 56%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 19 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 17 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 36 градусів тепла була зафіксована у 1991 році, а мінімальна – 10 градусів тепла у 1962 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 2 липня? Овни. Перша половина дня обіцяє пройти в любові, злагоді і взаєморозумінні. Саме сьогодні ви зможете закласти основу для свого фінансового зльоту. Проте до вечора у вас може початися внутрішній неспокій, можливі різкі зміни в настрої. Тельці. Зірки сприяють творчим пошукам. Хороший день для початку нових справ, завершення роботи, ремонту або благоустрою квартири. Цей день пройде під знаком інтуїтивної роботи. Близнюки. Сприятливий день для колективної роботи, спільних заходів. Прислухайтеся до порад друзів. Їх судження будуть вірними, своєчасними та точними. Раки. Ваша енергія сильно зросте, але вам буде складно оцінити стан речей. Цей день сприятливий для поїздок та подорожей. Леви. Несприятливе розташування зірок попереджає про ймовірні прорахунки в роботі або фінансові втрати. Не виключено, що ваше службове або суспільне становище похитнеться. Не проявляйте ініціативу, але не відмовляйтеся від допомоги. Діви. Цей період часу відкриє широкі можливості для творчості і самовираження. Прекрасний день для любові і романтичних пригод, на які ви можете зважитися. В результаті ви спробуєте оновлення почуттів аж до закоханості. Терези. Напружений день, швидше за все, сьогодні всі починання будуть приречені на провал, а надіям не судилося збутися. Несприятливий день для початку нових справ – планування. Будь-яка справа зажадає маси зусиль і не призведе до очікуваних результатів. Скорпіони. Не виключено, що сьогодні ви будете цілком задоволені діловою стороною життя. Більшості скорпіонів представиться можливість вирішити виникли в недавньому минулому проблеми. Однак, можливо, у другій половині дня вас сильно розчарують дії близьких людей. Стрільці. Хороший день для колективної роботи, спільних заходів. Сприятливий відпочинок у колі сім'ї, подорожі. Прислухайтеся до порад друзів. Їхні судження будуть вірними та точними. Козероги. Кінець тижня відкриє перед вами широкі можливості для творчості і самовираження. Однак зірки застерігають від активних фізичних навантажень і колективних дій. Успіх принесуть тільки індивідуальні заняття. Водолії. Життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні. Вам доведеться більше, ніж зазвичай, займатися сімейними і побутовими проблемами. Можливо, що всі починання будуть приречені на провал. Це може призвести до нервових зривів і втрати інтересу до сімейних цінностей. Риби. Пасивний день, він пройде під знаком інтуїтивної роботи, яка підкріплюється вірними діями. Рекомендується знизити активність і розібратися у своїх думках та почуттях. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!